Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про ядерну загрозу, яка нависає над Україною. Адже ще нещодавно пан Володимир Зеленський, президент України, повідомляв про те, що окупанти закінчили свій сценарій із мінування Запорізької атомної електростанції. А зовсім нещодавно стало відомо про те, що окупанти вже виходять із ЗАЕС, при цьому повідомивши персоналу, що залишається, про те, що в будь-якій надзвичайній ситуації вони повинні звинувачувати Україну. Проте, все ж таки, як врятуватися від радіації і чи можливо це, мені на скайп-зв'язку розповість Гліб Репіч. Вітаю вас. Пане Глібе. Пан Гліб є кандидатом хімічних наук, який популяризує науку і хімію у соціальних мережах та на телебаченні. Ось, власне, розпочну із того, яка взагалі можлива зона ураження, якщо відбудеться щось на Запорізькій атомній станції. Адже ми, на жаль, припускаємо в наш час такий сценарій. Окей, ніхто вам точно не скаже цю зону ураження, тому що це буде залежати від серйозності ураження. Тобто там 6 енергоблоків. Яка буде ситуація, ніхто зараз точно спрогнозувати не може. І відповідна зона ураження буде залежати, по-перше, від серйозності ситуації, по-друге, від напрямку вітру, як ця радіоактивна хмара буде розноситися. Але це точно буде не чорнобильський сценарій. От, власне, з чорнобильським сценарієм дуже часто порівнюють, чи це є правильно? Тому що в результаті... Тому що це інший тип реактора. Він набагато захищеніший, в нього є гермооболонка. Його підірвати ззовні нереально. Просто там це, він розрахований на дуже жорсткі впливи. Гермооболонка не дає радіонуклідам просто так проникнути назовні. Але можливий фукусімський сценарій, тому що ядерний реактор, він потребує охолодження. І якщо вони, наприклад, підірвуть дизель-генератори, чи підірвуть там систему охолодження, так? І станція, там треба прокачувати воду крізь цей реактор, тому що він гріється навіть у вимкненому стані. То він розігріється, розплавиться, і так будуть викиди радіації по типу фукусімських. Ще один реактор, це стосується Рівненської атомної електростанції, яка знаходиться поблизу Волинської області. Чи вона так само є захищена, як Запорізька? Адже певна загроза, так, зокрема зі сторони Білорусі, на жаль, існує. Так само. Гаразд. І тоді одразу все ж таки про небезпеку ядерну і від ядерної зброї. Минулого року ви часто спілкувалися із медіа про те, що нам загрожує ядерна зброя. Наразі ми говоримо про ядерні реактори. Що небезпечніше з боку науки? Ну, дивіться, атомна зброя, звісно, вона небезпечніша. Чому? Тому що вона створена для вбивання людей. Тобто вона моментально вивільняє величезну кількість енергії, вона вбиває не радіацію, вона вбиває, по-перше, світловим випромінюванням, яке все підсмажує навколо, що опинилося не в тіні. Ну і по-друге, це ударна хвиля, яка знищує все, перетворюючи на порох. Тобто оце уражаючі фактори ядерного вибуху, основні, такі от самі, від яких загине більшість людей. Атомна ж станція, якщо зірветься, це більше така екологічна проблема, тому що вона робить непридатною для проживання і використання величезні території. Тобто це екологічно, економічно, просто жахливо, буде дорого. І, ну, ви розумієте, в нас ще є Чорнобиль, в принципі, всі знають, що це таке. Ось так. Це дві різниці. Якщо говорити про загрозу для людей безпосередньо поблизу ЗАЕС, якою вона є? І як бути їм? Ну, дивіться, ті міста, які живуть, які знаходяться поруч Запорізької станції, їм загрожує, якщо станеться аварія, евакуація. Тому що якщо реально почнуться викиди радіації, і рівні радіації будуть перевищувати ті, які допустимі для проживання людей, на жаль, їх доведеться відселяти з цих територій. І тут якраз людям треба бути до цього готовими, тому що ми не знаємо, ми, звісно, сподіваємося, що такого не буде, але дивіться, якщо раптом таке станеться, то не буде багато часу на збори, тому що, ну, от скажуть, там, сьогодні, там, ввечері евакуація, чи завтра в обід там всіх вивозять.
і не буде там бігати, збирати оці речі. Тому тривожна валізка, треба, щоб вона була зібрана заздалегідь. І що там має бути? Можливо, одразу якісь ліки? Тривожну валізку я зараз не буду вам розповідати саме всі деталі, тому що про це, я думаю, вже настільки розповідались. Але це йдеться про валізку для військових дій, а якщо з погляду науки, можливо, треба мати той же ж такий йод, про який часто говорять і скуповують? Окей, це добре, якщо ви його маєте, але дивіться, фішка в тому, що для, як це сказати, при ураженні саме радіоактивним зараженням треба мати комплект змінного одягу, який повністю захищає шкіру та волосся. Можна якийсь там малярний оцей комбінезон, який повністю одягається, защіпується. Засоби захисту дихання, важливо. Це такі респіратори з таким клапаном. Або промислові респіратори, або протигаз, в принципі, теж підійде. Навіщо? Тому що радіація – це пил, радіоактивні часточки. Є радіоактивне ураження, зовнішнє опромінення, коли джерело радіації знаходиться зовні. Це погано, але набагато гірше – це внутрішнє опромінення, коли ми вдихаємо якусь пилинку, вона там десь осідає і буде нас опромінювати до кінця наших днів. Це небезпечніше, тому органи дихання обов'язково треба захищати. Тому обов'язково респіратори і обов'язково турбуємося про комплект одягу, який закриває повністю шкіру і волосся. Навіщо це потрібно? Тому що, дивіться, якщо буде евакуація, всіх збирають, вивозять автобусами в чисту зону. Там буде такий сортувальний пункт, на якому буде стояти дозиметрист. Він буде міряти всіх. І якщо там буде щось заражено, тобто одяг, скоріш за все, знімуть, викинуть, потім будуть міряти людей. Якщо воно буде заражено, особливо волосся, що будуть збривати, все інше вичищати щітками, напором води. От для того, щоб це спростити цю процедуру, треба оцей одяг. От, власне, в правилах від Державної служби з надзвичайних ситуацій йдеться про те, що людина, яка в момент аварії перебувала в своєму одязі, потім його потрібно якось утилізувати. Якщо це буде за межами, якщо це буде навіть за межами так, евакуації, про яку ви вже говорили, як тоді бути? Як правильно дезінфікувати цей одяг або взагалі утилізувати? Дивіться, це проблема не цивільних людей. Дивіться, тут такий момент, наприклад, от ви десь знаходитеся в зоні радіоактивного зараження, так? І вам що треба? Там будуть розповідати, що робити, що зайти в приміщення, там не виходити, але ви знайшли в приміщення і ви підозрюєте, чи знаєте, що ви вже потрапили під радіоактивні опади. Перед тим, як зайти в приміщення, весь верхній одяг, взуття особливо, так? Ми залишаємо за межами приміщення. А вже утилізацію всього цього добра довіряємо ДСНСникам або військовим. Це не ваша задача. Зрозуміло. Одразу уточню, чи так само потрібно діяти, припускаючи ситуацію, наприклад, використання хімічної зброї? Дуже схоже. В хімічній зброї, наскільки, розумієте, є радянські такі поради, там покинути зони ураження перпендикулярно напрямку вітру. Але це дуже недієво, тому що в реальних прикладах використання хімічної зброї, я просто цікавився цим в Сирії, так, невіддалені. Люди не розуміли взагалі, що відбулося хімічне ураження. Тут в цьому проблема. Що впали бомби, щось вибухнуло, і люди вже почали розуміти, що щось не так, коли з'явилися вже перші постраждання. І не зрозуміло навіть, де було ураження, тобто куди, який напрямок вітру. Дивіться, тому що сучасна хімічна зброя, вона зазвичай виглядає трошки не так, як та показана, яка в фільмах. Там, де оці в Першу світову, там всі біжать там з гвинтівками, там всі оці хмари хлору сунуть. Ні, такого нема. Воно дуже часто це якийсь аерозоль, туман, який не дуже його і видно. От в цьому проблема. Тому в разі, тут є певні поради, тобто як можна, проблема перша – це розрізнити хімічне ураження. Там є багато моментів. Це, по-перше, як воно доставляється. Це теж ракети, бомби, ракети часто, так? І це більше для військових. Ті очевидці,
які бачили це ураження, вони заявляли, що вибухи, вони не характерні для звичайних ракет. Вони такі більш глухі, тихі. Чому? Тому що звичайна ракета, вона створена для того, щоб рознести все на шмаття, так? А ця ракета хімічна, вона створена для того, то там є вибухівка, але небагато, щоб розбризкати цю отруюючу речовину. Тобто це перший момент. Вони навіть дуже часто, коли падають, не дуже той асфальт руйнують. Угу. Оцей момент. Друге, люди, вони не перші зазнають ураження. Тобто моментальна, масова, одночасна загибель дрібних тварин, птахів, комах. Вони мають малу масу тіла, зазнають ураження першими. Що ще? А, ну звісно, після вибуху може утворитися там якісь хмари аерозолю, дим. Це теж може свідчити про хімічне застосування хімічної зброї. І ще, на жаль, типовіша – це коли люди бачать уже людей з ознаками ураження хімічною зброєю. А що це таке? Дивіться, це якщо в основному найстрашніша зброя, яку, в принципі, всі використовують, такі злодії, це нервово-паралітична зброя. По типу Зарина, той же новачок теж, до речі, до неї відноситься. Угу. Що вона робить? Тобто перша і характерна ознака ураження цією зброєю – це міоз, це звуження зіниць. По цій ознаці, в принципі, можна розрізнити від інших типів хімічної зброї. Тому що у нас, наприклад, там і в Маріуполі, і в окопи на східній частині фронта скидали сльозогінний газ. І іноді люди, бувало, потрапляли, і теж у них були серйозні ураження від нього. Їм було важко дихати, але навіть в таких випадках нервово-паралітичний газ можна розрізнити по звуженню зіниць, тому що це суперхарактерна ознака. Друге, це коли... А, ще небезпека цієї зброї, я забув сказати, що вона уражає як через органи дихання, так і при потраплянні на шкіру. Сіпання м'язів в ділянках, там, де потрапила ця речовина. Пітливість в цих ділянках, де потрапила ця речовина. А взагалі, що далі відбувається? Тобто, перша ознака – це міоз, друга ознака – це слабкість, млявість. Людина починає пітніти, в неї тече слина, потім утруднене дихання. Ну, і все залежить від ступеня ураження. Там далі вже йдуть судоми, втрата свідомості, смерть. Чи можна тут якось врятуватися? Чи щось допоможе так само сховатися в приміщення? Ховатися в приміщення зараз, ну я дивився американські поради, як вони радять, тому що радянські поради не дуже дієві насправді, як виявили. Ізоляція. Ізоляція в приміщеннях, тобто якщо десь ззовні атака, ізоляція в приміщеннях, закриваємо вікна, двері щільно, все законопачуємо, закриваємо, щоб повністю унеможливити доступ повітря ззовні. І чекаємо далі, тобто дивимося, що розпоряджень там влади ДСНС про подальшу евакуацію або подальші дії. Подальші інструкції, які зазвичай розповсюджують за допомогою радіо або телебачення? Радіо, телебачення, я думаю, будуть в будь-яких новинних каналах про це писати. Гаразд. І з вашого дозволу продовжу ще тоді про радіацію, тому що коли говорять про будь-яке виділення радіоактивних речовин, то тоді йдеться і про нібито заражені опади, радіоактивні опади. Чи в буквальному розумінні це заражений дощ? Чи що це таке може бути? В тому числі. Тобто опади можуть бути у вигляді дощу. Навіть от при ядерному ударі, так, при аварії на Чорнобильській станції. Тобто це ж все у повітря підіймається, і там, якщо буде йти дощ, то ці краплі, вони будуть містити ці часточки радіоактивного пилу. Тобто це може бути у вигляді дощу, але може бути і без дощу, просто це пил осідає на поверхню землі. Це теж вважається радіоактивними опадами. Угу. Власне, як тоді відбувається зараження людини? І чи це обов'язково в зоні ураження, так, в зоні евакуації, чи це може бути далі? Чи може людина померти від цього? Тому що нещодавно, дивлячись один документальний фільм про Фукусіму, там йшлося про генерального директора, який безпосередньо працював на місці цієї атомної електростанції, і він помер через декілька років від раку. Але в своїх інтерв'ю він повідомляв, що все ж таки, незважаючи на те, що всі навколо стверджують, що це він заразився радіацією,
Він був переконаний в тому, що це через нервовий зрив, який він пережив під час цієї трагедії. Радіація в будь-якому разі не вітамін, тобто вона збільшує ризик розвитку раку. Але дивіться, для того, щоб померти от тут і зараз від променевої хвороби, треба хапнути дуже велику дозу. Такі випадки траплялися саме при Чорнобильській аварії, тому що там був повністю зруйнований реактор, і все це в міст цього реактору розкиданий поруч зі станцією. І от ті, хто були там, пожежники, так, не тільки пожежники там загинули, там робітники були, які потрапили під ці опади, вони не знали, що це таке. Там були такі рівні радіації, коли смертельна доза набирається, якщо там для пожежників це хвилини, для тих, хто там був трохи далі, це години, це смертельна доза. От тоді людина помирає тут і зразу. Це називається гостра променева хвороба. Померти можна від 100 рентген одномоментної дози. Тобто, якщо, дивіться, пояснюю, там рівень радіації на місцевості, там один рентген на годину. Здається, дофіга, до речі, дуже. Так от, повинна людина, щоб пройшло 100 годин, щоб вона набрала мінімальну якусь смертельну дозу. Але насправді такого не дуже буде, тому що це вже розтягнутий час. Але якщо, наприклад, там 15 тисяч рентген на годину, о, тут вже пару годин вистачить, щоб набрати смертельну дозу гарантовано. От у Чорнобилі от таким була проблема. Якщо це, наприклад, буде викид радіації і там до міста якогось, умовно, там будуть десятки кілометрів, там таких високих доз навряд чи, дуже навряд чи. Там будуть там менше рентгену, наприклад. До гострої променевої хвороби це не призведе. Але є така штука, ще хронічна променева хвороба. І в такій, на такій території жити не можна, тому що в перші якісь моменти людина не буде відчувати взагалі, але це буде підточувати її здоров'я, підточувати. Через певний час проявляться ознаки ураження радіацією клітин, і це буде наростати аж до там смертельного кінця. Про таке, хто хоче, може почитати про інцидент в Краматорську радіоактивний. Там ампулу з радіоактивною речовиною замурували в кімнаті будинку при його будівництві. І там загинуло дві сім'ї. Поступово, повільно, але загинуло. Саме тому не можна жити буде на таких територіях, і такі території будуть підлягати евакуації. Як тоді бути? Чи можуть, наприклад, допомогти наші звичайні укриття, підвали, в які люди ховаються від ракет? Чи можна там зачинитися і таким чином, можливо, відсторонитися від іонізуючого випромінювання? Та в будь-якій квартирі можна. Головне, подалі від вікон, і головне, щоб це було герметично. Чим герметичніше буде квартира, тим краще буде захист від пилу, який потрапляє ззовні, і краще захист від радіоактивних опадів. Чи потрібно вікна чимось затуляти? Тому що, знову ж таки, звернуся до правил ДСНС, в яких йдеться, що якщо людина в момент аварії перебувала в автомобілі, то потрібно закрити всі вікна, нахилитися, ось так закривши голову зверху руками, як в літаку. І, ну, і таким чином, можливо, це зменшить дозу іонізуючого випромінювання. Ну, дивіться, це взагалі при ядерному вибусі. Це не, ну, толку там сидіти. Треба виїздити з цієї зони. Тобто при ядерному вибусі, так, можна в автомобілі нахилитися, ховатися. Ну, це залежить, звісно, від відстані до ядерного вибуху. Там є дуже великі нюанси. Оці стандартні поради, вони, ну, як це сказати, по тому, як відбувалося це в Хіросімі, ті, хто були, ну, відносно недалеко від вибуху, це було як спалах, повністю осліплення, дуже сильний жар, від цього там згоряє шкіра, і буквально через там кількість секунд приходить вибухова хвиля, там людину кудись кинуло, там посікло осколками, вона встала, там нічого не бачить, щось там десь горить, щось десь кричить, ну отак. Тобто там нема такого, ну, якщо це ви знаходитеся в зоні ураження ядерного вибуху, що ой, там побачили спалах, там треба добігти до укриття, десь там легти. Ні, ніфіга, це дуже швидко відбувається. Тобто це долі секунди. Ну, взагалі, там спалах дуже сильний, розумієте? Там людина не буде навіть бачити, якщо вона опинилася під дією цього спалаху, він настільки осліплюючий,
що тут проблема вже на цьому моменті починається. Тому в разі, якщо от реально осліплюючий спалах, перше, що ми робимо, просто падаємо на землю, закриваємо голову руками, тому що зараз прийде ударна хвиля. Все ж таки, якщо ми говоримо просто про підвищений рівень радіації, то вікна потрібно чимось захищати? Бо ви сказали, що від них варто знаходитись подалі. Ну дивіться, вікна вас дуже сильно від радіації, яка назовні, от просто якщо там буде дуже високий рівень, не захистять, але вас вікна захистять від проникнення радіації всередину будинку, тому їх треба обов'язково тримати закритими. Угу. Оце головне. Гаразд, але скрізь... Ну, і якщо будуть, дивіться, якщо будуть, ну, вам треба сидіти там і готуватися, ну якщо це буде от зона евакуації, готуватися до евакуації, коли там об'являть, що там збираються, наприклад, в тому-то місці буде евакуація, вам треба до цього бути готовим, валізка, цей одяг, виходите, йдете до автобусів, там вас забирають і везуть. От так повинно це бути. Якщо говорити... Тобто сидіти і просто там сказати, ні, я не буду евакуюватися, я тут в будинку в цьому перечекаю, цього робити не варто. Зрозуміло. Якщо говорити все ж таки про радіоактивні хмари, які будуть розповсюджуватися в залежності від напрямку вітру, про що ви говорили раніше, але, наприклад, вони можуть піти в будь-яке місто, в будь-яку область. Наскільки вони є небезпечними? Наприклад, на такій відстані, як Луцьк, Волинська область і Запоріжжя, Запорізька область. Ну дивіться, вони є небезпечними більше, знаєте, як з точки зору екології. Там не буде таких рівнів високих, які треба буде евакуюватися чи щось таке робити. Але, да, дійсно, якісь заходи, можливо, по тому. Тобто може, наприклад, пройти урожай до непридатного стану. Тобто це може, наприклад, заразити там урожай, те, що на полях, його не можна буде їсти. Там тварини, які там теж паслися на цих полях, теж не можна буде їсти. От такому сенсі більше. А якщо ця хмара буде досить довго на місці? Ми маємо такий випадок у колишньому Маневицькому районі на Волині, коли під час Чорнобильської катастрофи хмара пішла трошки сюди на захід і зупинилася над цими населеними пунктами у цьому районі. І згодом це було також визначено як Чорнобильською зоною. Чи в такому випадку, можливо, тоді можливо, радіація наносить, дивіться, більше шкоди? Ну, тут трошки Чорнобиль поближче буде, ніж... Запорізька станція. Ну і сама там аварія просто величезних масштабів. Тут цьому проблему, розумієте? Зрозуміло. І останнє вже питання про приймання йоду. Ми вже трошки з вами торкалися, але у Луцьку, зокрема, під час прийому пацієнтів педіатри та сімейні лікарі почали видавати таблетки калію йодиту і кожному під особистий підпис. Цей препарат вживається, аби нейтралізувати дію радіоактивного йоду на організм. Подібне розпорядження видали у Волинській військовій адміністрації. Що ви про це скажете? Чи можна ці таблетки, чи варто приймати вже? Ну дивіться, якщо буде розпорядження, то варто, звісно, приймати, тому що не просто так видають. Але я зразу скажу, що якщо от по нинішньому сценарію розвитку подій на Запорізькій станції, вживати не треба буде, скоріш за все, розпорядження такого не буде, тому що там реактор не в працюючому стані. Звідки береться той йод? Чому його треба пити? Тому що в реакторі, в діючому реакторі, коли він працює, от там відбувається ділення атомів урану на дві частини приблизно. Одна з частин може бути оцим йодом радіоактивним, дуже радіоактивним. У нього є ще звичка така накопичуватися в організмі нашому, ще то подібні залози. Чому? Та тому, що у нас йоду в організмі дефіцит, його мало навколо, і організм заточений на те, щоб його накопичити якомога більше. І от він зразу починає накопичувати радіоактивний йод, що призводить до додаткового опромінення. Щоб цього не траплялося, ми приймаємо звичайний стабільний ізотоп йоду у цих таблетках. Ми приймаємо слонячу дозу, дуже багато в цій таблетці. Але ми повністю якби насичуємо організм йодами, і він вже не хоче більше накопичувати йод. От так воно працює. Але дивіться, зараз в Запорізькому станції там всі реактори вони не працюють. І у йода дуже маленький період напіврозпаду, там дні буквально. І він уже давно розпався. Тому йодної небезпеки від Запорізької станції на даний момент не існує. Ну, це може змінитися, звісно, тоді будуть відповідні розпорядження.
Зрозуміло. І все ж таки, яка, на вашу думку, загроза існує наразі, виходячи із тих даних, які ми бачимо в медіа, від офіційних джерел, від управління розвідки, від Запорізької атомної електростанції і, на жаль, ймовірності того, що там були закладені якісь вибухові пристрої, теж невідомо де? Ймовірність є. Ймовірність, звісно, є, тому що ви бачили, якщо вони підірвали дамбу, так, то вони можуть підірвати атомну станцію. У них розуму на це вистачить чи не вистачить, як це правильно сказати. Mm-hmm. Тому нам треба бути в будь-якому разі готовим до найгіршого розвитку подій. Ну, і якщо це буде найгірший, то, скоріш за все, це буде якийсь фукусімський сценарій. Фукусімі, здається, теж 30 кілометрів, так, якщо я не помиляюся, є наразі... Ну, воно там, розумієте, вся зона, вона не є там, що ніхто там циркулем не прочертив 30 кілометрів. Це буде визначатися по випадінню радіонуклідів. Там, де випали, там будуть відсіляти. Залежить від напрямку вітру і багатьох факторів. Зрозуміло. Я дякую вам, що відповіли на усі мої запитання. На здоров'я. Сподіваюся, що цією інформацією зможуть скористатися наші глядачі у будь-якому випадку. Надіємося, що вона не знадобиться, адже подібна аварія і радіація, як ви сказали, не є цукеркою, тобто не є корисною для нашого організму. Дякую вам ще раз. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.